Спрощення або відміна застарілих нормативних актів, звільнення бізнесу від надмірного контролю з боку держави та адаптація законодавства до стандартів Євросоюзу – основні напрямки реформи дерегуляції в Україні. Такий процес проходять майже всі держави світу. Чим вищий рівень економічного розвитку країни, тим частіше вона проводить у себе певні заходи з дерегуляції, кажуть фахівці. Це свого роду така санітарна очистка поля для розвитку бізнесу. Тобто, ну, обставини змінюються. Змінюються підходи до контролю, дозволів, ліцензій, інших регуляцій бізнесу. Створюються якісь нові сфери діяльності, в них виникають проблеми і до них теж застосовують якісь регулювання. В результаті роками накопичується такий простір для регулювання, який вже є застарілим, тому його потрібно спростити або скасувати. Адже зайве регулювання впливає на конкуренцію і, найголовніше, створює бар'єри для діяльності бізнесу та є розплідником для корупції. Тому що нема бар'єру, нема дозвілу, нема хабаря. Є бар'єр чи дозвіл, уже вірогідність хабаря відразу виникає. Тобто є там контрольні якісь перевірки з можливістю широкої варіації рішень від самого органу, вже зрозуміло, що на цьому тлі обов'язково виникне пропозиція хабаря і, відповідно, потім хтось цей хабар візьме. Тобто це робиться для того, щоб у бізнесу не виникало потреб вступати в корупційні відносини, підкреслюють фахівці. Це головна мета дерегуляції. Тому розвинені країни регулярно проходять таке очищення законодавчого поля та прибирають зайві бар'єри. Ми намагаємося йти по ринках, брати якийсь там ринок і дивитися в ньому, які акти є або важкими для бізнесу, або мають певні корупційні ризики, або не відповідають нашим міжнародним домовленостям. За останні 20 років в Україні було декілька спроб переглянути та очистити законодавство, розповідають у профільній інституції. Наприклад, у 2005 році на дерегуляційному кабміні було скасовано 4 тисячі різноманітних застарілих актів. Але лише у 2015 році вперше було проведено спеціальну кампанію по дерегуляції. Прийнято програму та реактивний план дій. Тобто бізнес сказав, що йому найбільше тисне, що найбільше заважає, що створює найбільші бар'єри корупції. І саме зміна цих актів, які створювали такі зайві бар'єри, і були внесені в план по дерегуляції. На сьогодні план по дерегуляції виконано майже на 70%. У 2016 році відбулося два урядових засідання, де скасували кількасот актів. А наприкінці минулого року на дерегуляційному кабміні було скасовано 12 регуляторних рішень для бізнесу та 340 застарілих нормативних актів. Там були прийняті акти, які впроваджували електронну систему державного нагляду і контролю. Що це значить? Далі, коли ця система буде вже офіційно розроблена, як там веб-сайт і всі бази даних, і весь алгоритм, кожен підприємець в Україні зможе зайти на цю сторінку в інтернеті і подивитися, коли, як і хто його буде перевіряти. Це стосується як планових, так і позапланових перевірок, що дає певну передбачуваність у системі нагляду і контролю та більш якісне визначення класу ризику підприємства. Якщо клас ризику менший, тоді організація перевіряється рідше. Адже можна інспектувати підприємство щомісяця, а можна один раз на 3 роки. Відтепер підприємці зможуть у режимі онлайн слідкувати за тим, чи включено їх до планового здійснення комплексних заходів державного нагляду. Зробити це можна безкоштовно та без реєстрації на сайті пілотного модулю. Такий крок сприятиме підвищенню довіри між державними інституціями та бізнесом. Таким чином навантаження змінюється, тобто воно не знищується, воно не анульовується, да? Ну, наприклад, там вимоги до ветеринарної безпеки продуктів. Вони не можуть бути анульовані, в принципі, тому що вони спрямовані на суспільну користь. Да? Але змінюється формат і процес контролю, дозволів і так далі. Да? Тобто змінюється процедура. І вони створюють певні навантаження на бізнес, тобто бізнес має вкласти гроші в це. Такий підхід надає бізнесу нові перспективи, пояснює Ксенія Ляпіна. Тому що коли українські регулювання будуть ідентичні європейським, бізнес зможе безперешкодно, без додаткового контролю виходити на ринки ЄС. А це досить потужні ринки, де є платоспроможний покупець та відповідна цінова політика. Тобто таке навантаження можна розглядати як потенційну інвестицію в майбутнє.
З нашою оцінкою, тільки для малого бізнесу ми скасували в 2017 році зайвих видатків на 200 мільйонів гривень. Не допустили видатків. Це те, що органи хотіли запровадити, але ми змусили їх скоригувати їх бажання на 330 мільйонів. Таким чином, скажемо, 530 мільйонів – це такий позитивний баланс того, що тепер не треба або зараз не треба внести, або взагалі і в майбутньому не треба буде внести такі затрати. Тож, безперечно, ефект від дерегуляції в країні є. Головні та найбільш помітні зміни відбуваються в сфері державного нагляду та контролю. У 2018 році урядовці планують запровадити велику реформу в сфері охорони праці зі скасуванням величезної кількості дозвільних документів. І в той же час із європейським підходом до регулювання в цій сфері.